Доброго ранку, 8 година. Ми продовжуємо розповідати про події вівторка, 11 лютого. В студії ведуча Світлана Поробок. Сьогодні у всіх школах Хмельницького відновлять навчальний процес. Про це розповів директор департаменту освіти і науки Хмельницької облдержадміністрації Олег Фасоля. За його словами, вчора навчання відновили у 104 закладах 16 населених пунктів області. Продовжили карантин у 218 навчальних закладах у 22 населених пунктах. Зокрема, до 14 лютого призупинено навчання в Кам'янці-Подільському та районі, Ярмолинецькому та Ізяславському районах, Чемеровецькій, Ганнопільській, Крупецькій та Старосинявській ОТГ. До 16 лютого в Теофіпольському районі та Старокостянтинові. Відновлено навчальний процес у 104 навчальних закладах, у 16 адміністративно-територіальних одиницях. Але поряд з тим призупинений навчальний процес у 22 адміністративно-територіальних одиницях, у 218 навчальних закладах. Про те, як наздоганятимуть пропущені години навчання школярі через вимушені канікули, Олег Фасоля каже. Є різні методики шляхом ущільнення. Чимало вчителів і навчальних закладів працювали дистанційно, тобто спілкувалися з дітьми шляхом там, використання сучасних технологій, давали завдання, працьовували. Нагадаю, з кінця січня у школах краю призупинили освітній процес через високу захворюваність серед дітей шкільного віку на грип та гострі вірусні інфекції. Наприкінці минулого тижня в 263 школах навчання не проводилося. Загалом на Хмельниччині нараховується 648 шкіл. Школу журналістики «Медійна грамотність» влаштовуватимуть в обласному центрі протягом двох днів – 18-19 лютого. У перший день учасники отримують практичні навички і поради від місцевих журналістів, а на другий день відбудеться екскурсія на місцеві канали. Зокрема, і ЮА «Поділля», який є партнером школи, розповідає спеціаліст комунальної установи «Молодіжний центр» Максим Мужичук. В стінах молодіжного центру буде проходити такий проект для молоді Хмельницького, де молодь Хмельницького може знати про певну медіаграмотність, роботу журналіста зсередини, як шукати ту інформацію, яка є правдивою, а не фейковою, і побути самому журналістом молодій людині дуже важливо, тому що не кожен день є така змога. Максим Мужичук додає, зареєструватися на проєкт може молодь від 16 років на сторінках молодіжного центру в соціальних мережах. Плануємо 40 учасників безпосередньо запросити, щоб всіх охопити, була вже змога поспілкуватися кожному. І ми хочемо її впроваджувати щонайменше щорічно і масштабувати. Тобто всіх журналістів діючих, телеканали, ЗМІ, інтернет-ЗМІ хочемо запросити масштабувати його на все міський рівень, таку школу журналістики. Пам'ятний знак Героям оборони України вручили Людмилі Конашенко, вдові старшого солдата кіборга Руслана Конашенка. Вручив посмертну нагороду військовий комісар Кам'янець-Подільського об'єднаного міського військового комісаріату підполковник Володимир Возний. Посмертні відзнаки, каже начальник прес-служби Хмельницького обласного військового комісаріату Олександр Севастянов, від Міністерства оборони України цього року вручають батькам та вдовам оборонців Донецького аеропорту. За його словами, в кінці січня, 5 років тому, на летовищі впала вежа. Тоді загинуло близько 60 українських вояків. Це такий пам'ятний знак, зроблений для того, щоб Міністерство оборони, як на згадку рідним в нашій області, ми вручаємо дружинам загиблих військовослужбовців. Тобто вручені вже були батькам, а тепер ми вручаємо дружинам. Вдова кіборга Руслана Конашенка Людмила каже, з чоловіком були одружені 10 років, народили 3 дітей. На фронт чоловік пішов, розповідає Людмила, добровільно, хоча міг і не служити. Він навіть військкоматі не казав, що в нього 3 дітей, бо тоді можна було з 3 дітьми не йти. Він промовчав і пішов. За словами Людмили, вона знала, що її чоловік обороняє Донецький аеропорт, та каже, більше ніякої інформації в неї не було. І коли литовища припинили захищати, не знала, де її чоловік. 3 місяці я взагалі нічого не знала. Нам волонтери дзвонили, казали, що він в полоні, то в лікарні в Донецькому, то ще щось. А вже через 3 місяці, коли він був в Дніпропетровську моргу, аж тоді вже ми знали, що він загинув.
Нагадаю, пам'ятні знаки героям оборони України батькам кіборгів вручили президент та міністр оборони України 20 січня в Києві. Тим, хто не зміг поїхати до столиці, знаки вручають тепер. Бездорожня транспортних пригод минула ніч на території обслуговування патрульної поліції у Хмельницькому та на автодорогах Н-03 Житомир-Чернівці і М-12 Трий-Знам'янка. Тимчасово виконуюча обов'язки старшого інспектора прес-служби управління патрульної поліції в області Роксолана Вавренюк розповіла, на службу 102 в обласному центрі надійшло 57 викликів. За її словами, містяни скаржилися на порушення тиші, розпивання алкоголю і сімейні сварки. Вночі патрульні виявили одного водія з ознаками алкогольного сп'яніння. Порушень правил дорожнього руху поліцейські зафіксували 49 випадків. 10 дітей, з них одна двійня, народилися за ніч в Хмельницькому перинатальному центрі, розповідає чергова акушерка приймального відділення Юлія Кирилюк. Це 6 хлопчиків та 4 дівчинки. З найбільшою вагою – 4 кілограми 100 грамів – народилося двоє немовлят – хлопчик і дівчинка. Найменша вага новонародженого – 2 кілограми 800 грамів. На цьому я передаю слово колегам із ранкової програми. Ми з вами зустрічаємося о 8:30.